19384 украинских ребенка числятся как депортированные или насильственно перемещенные российскими властями. Это данные на сегодняшний день. Они постоянно обновляются, и это поименный список на государственном портале «Дети войны». Как составляется этот список, как украинские власти ищут этих детей и как удается вернуть несовершеннолетних в родные семьи, об этом мы поговорили с координатором портала, советницей, уполномоченной президента Украины по правам ребенка Дарьей Герасимчук. Расскажите нам о самом портале, да, «Дети войны». Сейчас мы так просмотрели его, что там указано, что депортированными числятся более 19 тысяч детей. Около 400 названы исчезнувшими. Насколько я понимаю, у вас поименные списки. Расскажите нам, пожалуйста, как вы их составляете, как вы проверяете заявки на поиски этих детей и как можно, в принципе, подать заявку на сайте? Єдиний портал державний «Діти війни» був створений з метою виконання двох завдань. Перше завдання – це публікація єдиних даних, які є в Україні, для того, щоб не було ніякої плутанини і всі могли слугуватися одними даними. І, власне, ці дані обновлюються щоранку, о 8-й годині ранку. Відповідні відомства заповняють свої колонки в цьому страшному лічильнику жертв війни серед дітей. Туди, власне, входить і число дітей, які були вбитими, і число дітей, які отримали поранення, і, власне, і зниклі діти, і депортовані та примусово переміщені. Це, власне, перше завдання. І друге завдання – це можливість якомога швидше збирати дані, які відомі свідкам, родичам, представникам локальної влади, відповідним органам України. А відповідно на цьому порталі є можливість в один клік подати заяву, якщо вам стала відома інформація щодо факту депортації чи примусового переміщення дитини, якщо стала відома інформація про зміну громадянства українській дитині, передачі дитини під усиновлення чи під опіку піклування російським громадянам, а щодо місця знаходження власне дитини або інформацію щодо інших злочинів, які скоїла російська армія, російська влада по відношенню до українських дітей. І всі конкретні персональні дані, всі кейси дітей перевіряються відповідними службами в Україні і вони надходять до єдиного реєстру. Але хочемо сказати, що, звичайно, як і інші цифри на цьому порталі, на жаль, ці цифри є неостаточними. Про це є також примітка на порталі, власне. Тому що, на жаль, ще досить велика частина українських територій є тимчасово окупованою. Доступ до неї також, звичайно, у нас відсутній. І, відповідно, щойно відбувається деокупація якоїсь частини території, міста чи якогось селища, всі цифри жертв війни серед дітей значно зростають. Ми бачимо нові Бучі, нові Ізюми з масовими похованнями, нові Херсони з катівнями, в яких є дитячі кімнати для катувань і так далі. Тобто, на жаль, ця цифра є, звичайно, неостаточною. Ми говоримо про те, що російська влада потенційно могла викрасти в Україні близько декількох сотень тисяч українських дітей, тобто мова йде про 200-300 тисяч українських дітей. Так, звичайно, що буде складно повернути цих дітей, звичайно, складно. Росіяни роблять все для того, щоб ми дітей не знайшли. Тобто вони і змінюють їм громадянство, і інколи змінюють їм імена, і постійно переміщують їх по території Російської Федерації, по території тимчасово окупованій в Україні. Ну і плюс, звичайно, вони абсолютно брешуть 100% про те, коли вони говорять, що вони максимально роблять все для того, щоб воз'єднати дитину з її біологічною родиною. Це неправда, тому що на сьогодні ми можемо з вами проаналізувати, що найменше 328 кейсів дітей, яких нам вдалося повернути. По всім кейсам я можу сказати, що росіяни робили все, щоб дитину не воз'єднати з біологічною родиною. У тих дітей, які були викрадені або безпосередньо з родини, або були вивезені, викрадені, коли батьків вже було вбито російськими військовими, або це були діти, які були викрадені закладів інституційного догляду, у цих дітей відразу відбирали мобільні телефони, не давали дітям сповістити на українську сторону, наприклад, іншим родичам, де вони знаходяться, що з ними відбувається.
У них не брали контакти їх рідних і близьких, навіть коли діти просили це зробити. Відповідно, в цьому є свідчення, докази тих дітей, яких нам вдалося повернути. Тих дітей, яких відправляли нібито на відпочинок в російські табори, а там теж було складно, у дітей був досить обмежений доступ до спілкування з батьками, дітям не дозволяли, звичайно, повертатися, не дозволяли батькам забирати дітей. Хоч і обіцяли повернути дитину за місяць, за три тижні, але є діти, яких вдалося повернути, і вони перебували в таких таборах навіть від 6 місяців до цілого року. От ви сказали, що вже зафіксовано 328, да, случаїв. Ви можете нам розказати, от на примірі якогось одного, от якусь таку історію, яка вже свершилась, як вдалося все-таки повернути? Єдиного механізму зараз не існує. І по кожній дитині це окрема операція порятунку дитини, і вона завжди складна, але я хочу сказати, що якщо ми будемо обговорювати, як це відбувається, то цей механізм, він вже не спрацює для інших дітей, а мова йде про сотні тисяч дітей, яких ще треба повертати. Але я можу сказати з точністю, що ці 320 кейсів, 328 кейсів дають нам змогу проаналізувати дії окупантів по відношенню до українських дітей і проаналізувати їх весь шлях від моменту викрадення, да, що з дітьми відбувалося. Ми можемо з точністю сказати. Ну, по-перше, що росіяни мали чітко сформований план ще до того, як вони заходили на територію України. Це не були хаотичні дії. Тобто вони знали, що вони хочуть робити з українськими дітьми. Це раз. І реалізацію свого плану вони розпочали не зараз, а розпочали ще з 2014 року після анексії Криму, коли вони запустили так званий потяг надії, який віз громадян Російської Федерації до анексованого півострова для незаконного усиновлення кримських дітей. Відповідно, зараз ця, скажімо так, ця реалізація їхнього плану геноцидної політики по відношенню до українських дітей, вона просто продовжує реалізуватися. І на сьогодні вони мають щонайменше вже 5 сценаріїв викрадення дітей. Тобто я вже про деякі сказала, так? Тобто, наприклад, вони спочатку вбивають батьків, потім викрадають дітей. Умовно, це кейси, наприклад, 2 повернутих дітей. Перший – це була Кіра Обединська і Ілля Матвієнко. А, наприклад, про те, що з Ільєю сталося таке, і його маму вже було вбито, а Іллю було викрадено, його бабуся дізналася з пропагандистських російських медіа, де вона побачила ролик, в якому був Ілля в лікарні. І там вона почула, що трапилось. Тобто, що мама вже була вбита, а Іллю викрали. Тобто, йому не давали зв'язуватися з бабусею. Якби бабуся не побачила цей ролик, вона б не знала і досі б вірила про те, що її донька з сином, з онуком знаходяться в Маріуполі. І, звичайно, все складно, але, мабуть, вони не виходять на зв'язок через те, що ну, не дозволяє це, да, можливості мобільного зв'язку. Якщо історію Кіри взяти, то вона мешкала в Маріуполі з татом, Кірі було 12 років, минулому році, я маю на увазі, і її тато був капітаном національної команди з водного поло. І, власне, Євген загинув на очах у своєї доньки. Він вийшов з укриття для того, щоб спробувати набрати води. А Кіру викрали росіяни, спочатку помістили на окуповану частину Донеччини, в лікарню, тому що вона також була частково травмована. Але їй говорили про те, що її готують до того, що в неї буде російська родина, і вона далі поїхала би в Російську Федерацію. Але нам вдалося воз'єднати Кіру з її дідусем. І зараз Кірою все добре, вона в Україні на підконтрольній території, пройшла реабілітацію, з неї все можна, все, якщо можна так сказати, з нею все добре, якщо це можна назвати добре після жахів Маріуполя. Дар'я, а от раніше говорили о созданні міжнародного какого-то механізму по возврату дітей. В тому числі от о такої необхідності заявляла Дар'я Зарівна, совєтниця глави Офісу Президента України. Скажіть, будь ласка, є ли ведеться от робота над созданням чогось подобного? Є ли якісь уже міжнародні партнери, які готові от, прийняти участь? Звичайно, ми працюємо над цим дуже активно. Чому? Тому що насправді на сьогоднішній день єдиного механізму повернення дітей в такій ситуації його просто немає. І хоч насправді світова спільнота має дуже хороші, чітко прописані документи, як то міжнародне гуманітарне право, конвенція ООН захисту прав дитини, наприклад, так? Якщо знаходиться якась країна, яка відмовляється жити за правилами спільноти, да, за якими би всі ці механізми
ми мали би чудово працювати, потрібно знайти нові важелі впливу на цю країну, да, гравця, в даному випадку це Російська Федерація, для того, щоб їх змусити виконувати ці правила. І тоді стане все знову на свої місця. Тож на сьогодні ми говоримо, що так, ми працюємо задля порятунку усієї світової спільноти, задля порятунку українських дітей, але насправді мова йде про порятунок кожної дитини в світі. Тому що поки в небезпеці є українські діти, в небезпеці так само знаходиться будь-яка дитина світу. Бо сьогодні це українська дитина, завтра це дитина будь-якої іншої країни. І тому всі чудово розуміють, що насправді мова йде про глобальну систему безпеки дітей в світі. І так, звичайно, сьогодні ми використовуємо максимум всі механізми, які є для того, щоб це найбільш важливе, це пріоритетний напрямок нашої діяльності, повернути дітей, відшукати і повернути кожну дитину. А друге, це, звичайно, всі механізми для документування злочинів Російської Федерації і притягнення Росії і кожного, хто доклав свою руку до злочинів проти українських дітей, до відповідальності. Дар'я, ще один такий вопрос. От для вашої роботи міняє ли щось ордер на арест, который выдал Международный уголовный суд для Владимира Путина и, кстати, для вашей визави Марии Львовой-Беловой? Звичайно, ми розуміємо, що, ну, я особисто розумію, що сьогодні чи завтра не буде заарештовано Путіна чи Марію Львову-Білову. Але справді цей виписаний арешт саме на цих поки що двох осіб, але саме за депортацію, примусове переміщення, по суті викрадення українських дітей, говорить про те, що Міжнародний кримінальний суд показав всій спільноті про те, що Україна від самого початку говорила правду, що це жодним чином не евакуація дітей, як це називає російська влада, так? Вони на сьогодні говорять про те, що вони нібито евакуювали 744 тисячі українських дітей. Жодним чином не підтверджуючи цей список, ну, точніше, цю цифру якими списками чи персональними даними дітей, просто це голослівна заява. Але вони це називають евакуацією і порятунком. Оцей виписаний арешт, цей ордер на арешт свідчить про те, що це не евакуація, а саме примусове переміщення та депортація. Насправді, мова йде про геноцидну політику російської влади до українського народу через українських дітей. Тому що вони вбивають наших дітей, вони задають їм фізичних поранень. На жаль, діти проходять через сексуальне насилля. На сьогодні нами задокументовано вже 13 випадків сексуального насилля. Це щонайменше, це те, що вже зафіксовано. 12 дівчаток і одного хлопчика, до того ж найменшій дитині всього 4 роки. На сьогодні ми зафіксували і, власне, викрадення українських дітей, і зміна громадянства, і передачі під усиновлення, і завдання їм глибокої психологічної травми, повальна русифікація українських дітей. Все це говорить не про що інше, як про геноцид. Тому, звичайно, ми розуміємо, що визнання геноциду українського народу російською владою це, звичайно, дуже важка і довготривала робота, але це саме це наша мета. І, власне, цей ордер Міжнародного кримінального суду саме за фактом депортації та примусового переміщення, так, інкримінується як воєнний злочин, але насправді це перший крок до визнання, власне, геноциду українських дітей. Дарья, благодарю вас за те, що знайшли час відповісти на питання, пообщатися з нами. Спасибо вам большое.